Телеканал Миколаїв. Мікс Файт Промоушен. М-Стар Продакшн. Презентують. Мікс Файт. Всім привіт! З вами програма Мікс Файт та я її ведуча Валерія Нестеренко. У нашій програмі ви побачите найяскравіші поєдинки з турнірів Мікс Файт Промоушен. Сьогодні ми побачимо бій Мамедов Кемал проти Дениса Коновалова. Ну що ж, давайте знайомитися з нашими бійцями. Вага 84 кілограми. Мамедов Кемал, Туркменістан. Майстер спорту з дзюдо та самбо. Здравствуйте, я Мамедов Кемал, представляю страну Туркменістан, пусть победить сильніше. Денис Коновалов, Миколаїв, клуб «Фенікс», чемпіон по ММА Херсонської області. Здравствуйте, мене звати Денис Коновалов, клуб «Фенікс», Миколаїв. Приходите на завтрашній красочний бой, все буде супер. Ну що ж, а зараз давайте подивимось бій міжнародного рівня. Давай.
З вами була Валерія Нестеренко. До зустрічі у наступній програмі «Mixed Fight».